Києві вірян Української православної церкви, Київського патріархату, Української автокефальної та інших церков відсвяткували 1030-ту річницю хрещення Київської Русі України. 65 тисяч людей, за даними поліції, пройшли центральними вулицями міста. За оцінками керівника інформаційного управління Української православної церкви Київського патріархату, Євстратія Зорі, було до 150 тисяч вірян. Їх охороняли 2,5 тисячі правоохоронців. Центр міста був перекритий. Як пройшло святкування, розкаже Дмитро Климюк. Пів на восьму ранку. Перші віряни йдуть до Володимирської гірки. Пізніше прийшли сюди і народні депутати, міністри, духовне верховенство українських церков. На святкування приїхала делегація від Вселенського патріарха Варфоломія, до якого раніше направили послання із проханням надати Українській православній церкві Томос і відповідну автокефалію. Материнська церква вже винесла ухвалу, і я хочу сказати, що це сталося 19 квітня. Розпочати процедуру для осягнення остаточної мети – надання автокефалії Українській православній церкві. Вселенський патріарх не дасть тим, хто ненавидить правду, провадити свої витівки тут. Томос про автокефалію довершить утвердження незалежності і самостійності нашої держави, укріпить релігійну свободу, міжконфесійний мир. Я гарантую, влада не втручатиметься у суто внутрішні церковні справи. Але наголошую, проте і іншим державам українська влада не дозволить цього робити. Для того і вважаю конче необхідним обрубати всі щупальця, якими всередині нашого державного організму орудує країна-агресор. Частина людей прибули відразу до Володимирського собору, де відбулася святкова літургія. Тут віряни з різних міст. Дмитро приїхав із Запоріжжя разом з організованою групою. Близько 40 автобусів. Сьогодні дійсно видатна подія. Сьогодні 1030-річчя хрещення Русі. Це свято не тільки релігійне, не тільки громадське. Це загальноукраїнське свято. Козаки, громадськість, інтелектуали, і наші військові, учасники АТО – всі тут. Я думаю, що завдання таке перед нами стоїть – показати всьому світу, що ми вихована, культурна, інтелігентна нація, і ми любимо свою історію. Від Володимирського собору люди пішли ходою до Володимирської гірки. Попереду йдуть священнослужителі в святковому вбранні. За ними всі інші. Серед них і отець Іван з Рівненщини. Розповідає, чому приїхав до Києва. Підтримати бажання всього українського народу мати єдину церкву, з'єднану зі всіма помісними православними церквами. Настав той благословений час, коли і держава нарешті розуміє цю необхідність. Тому всі ми тут підтримати президента, патріарха, всю ієрархію, весь український народ, щоб бути єдиними, не розділеними. У ході взяли участь близько 65 тисяч людей, повідомив перший заступник міністра внутрішніх справ Сергій Яровий. Люди несли українські прапори, дехто з них був у вишиванках. По дорозі співали пісні та молитви. Коли віряни прийшли на Володимирську гірку, тут збувся молебень за Україну та Українську православну церкву. Дмитро Климюк, Віолетта Карлашук, Валентин Грінберг, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.